Всім доброго ранку, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні накінець-то ми добралися до цього фінального штриху, а це значить, що сьогодні будемо збирати нашу бортову. Я вам зараз покажу цей детальний процес. Так як всі деталі вже покрашені, всі запчастини недокуплені, прокладки всі є. Сьогодні ми будемо приступати до самої збірки. Відео буквально буде на 10 хвилин, тому що тяжкого нічого немає. Ми вкрутили вже шпильки, посадили їх на несйомний герметик, тому що деякі процеси відкручування тоді у нас повитягувались. І зараз ми приступаємо до зборки по самому чертежу. Сюди, в це посадочне місце, де є ось такі упори, вставляємо наш підшипник з вставкою для нього. Ну а сюди ставиться ось такий підстаканничок, а в нього кладуться дві манжети. Ось так ми це все зробили, акуратно воно виглядає. Тепер ми знаходимо прокладку, яка звідси, підбираємо і все садимо на герметик. Цей стакан ми заплішовуємо нашого підшипника. Який у нас теж вимитий, стоїть готовий на полотові. Не забуваємо, після того як забиваємо, змастювати. Ось його посадочне місце, зараз ми його легенько туди. Це посадили ми на місце. Змастюємо і вставляємо нашим посадочним також. Якщо ви не можете цей забити стакан через те, що там дуже товста резинка, ну точніше вона дуже плотно сідає, ми то, що не можемо забити, підтягнули болтами, залишили невеличкий зазор, потім ми його ще дотягнемо. Але головне не дуже бийте, тому що це може дуже легко лопнути. Але перед тим як посадити цей вал, потрібно посадити верхній, який йде до самої коробки. Ми вал будемо встановлювати через цю дірку. Ось так. Таким нехитрим способом. І ось цей підшипник опорний кладеться сюди. Все. Тут ми все обезжирюємо і готуємо прокладку. Цей лічок ми прикрутили, далі з іншої сторони у нас має бути ось така, такий флянець. Сюди ми зараз покладемо нашого сальника. Далі ми вкладаємо центральну шестерню і полозь. Все. Беремо нашу шестерню. Ось. І сюди має чітко зайти. Далі йде ось така конічна шайба. Ми кладемо випуклістю в сторону самої осі. Ми її тут постараємося обережно ставити. Якщо вона розставляється, витягуємо шестерню. Вставляємо її в середину, підтримуємо. І шестерня заїжджається в нього. Все. Далі беремо нашу полось. Обережно встановлюємо цю полось, щоб вона зайшла добре на сальники. А цей підшипник. Так як у мене сторона права поміження на трошки з лівою, у мене на правій ліва формулювання по чертежах. У мене в цьому чертежові немає того, що
тут має виступати, зараз покажу. Тут ось, бачите, гула кришка. У мене воно виступає ось такий типу вал. Ну, так є, значить так є, зараз будемо робити так. Але по лівій бортовій, а по лівій бортовій в чертежові, як бачимо, є ось такий вал відходить. Ось сам вал, цей більший. І є така заглушка. Тут потрібна після стакана регульовочна, прокладка, підшипник, який ми встановили. Далі в нас йде манжета і колечко. Колечко металічне ось це. Ми манжету вдіваємо на це металічне колечко, того я не міг підібрати. Мені комплектом прислали. Ось так вона має зайти всередину. Це надягається на вал. І воно, я так зрозумів, чи не воно прокрутюється. Навіщо тоді манжета? Ну, я не розумію цих конструкторів трохи. Я одразу сюди його поставлю. Тут потрібно робити проставки регулювачні по допусках на конічні підшипники. Як ми регулюємо зазор? Все абсолютно дуже просто. Беремо, так як це у нас вал відбору тут має бути, ми на ось цьому стакані це все регулюємо. Ми, не надіваючи ту манжету, тут все абсолютно дуже просто. Беремо, ми вже вставили це все. Тепер кладемо шайбу, яка в нас є. Ось це у нас, бачите, ми залишаємо тут. І максимально скільки можемо, закручуємо гайку. Закрутили, замірили цей зазор. Відняли 0,3. Ось ця товщина нашої прокладки, яка тут має стояти. І все зібрали на цих прокладках. Все. Товщина в нас 0,7. Беремо прокладку тоді 0,5. Ми що робимо? Ми ось є два болта. Сюди підбираємо наші болтики. Болтиками підкручуємо, щоб оце в нас зайшло. Вставляємо. І вжимаємо вже по прокладках. Підкручуємо так, щоб ми ось цю проставочку могли сюди ставити. От все поставили. Зараз поприхватуємо легенько болтиками. І продовжуємо далі. Ми вже все зафіксували, закрутили, проставили цю проставку регулювачну, це закрутили. Потім вже на тракторі, якщо будуть якісь нюанси, вже будемо там відрегулювати. Тому що це перший раз і, ну, перший раз, так сказати, потрібно експериментувати. Далі ми сюди, ми одягаємо чулок, ми познімали ці шпонки, тому що у нас ми перевертаємо чулок, він взагалі в такому полузігнутому стані, але ми вирішили, можна зробити так, щоб воно було в піднятому. Тоді ми піднімаємо кліренс. Обов'язково при скручуванні цієї частини спочатку встановлюйте ленту тормозну із всіма направляючими, а потім вже садіть на саму бортову, бо потім, якщо ви скрутите, ви не зможете забити шплінта цього, що тримає, тому що вам буде заважати ось ця частина, тому дивіться. То, як ми встановили тормозну ленту з всіма цими штуками, накладаємо і чіпляємо барабан. Тормозний диск ми поставили, кольцями застопорили. Всі ричажки почіпляли. Розуміли, я трошки переплутав. І оцей ричажок тут спочатку був. Я потім вибив, перебив його і вчепив сюди. Дивіться, не переплутайте. Наша бортова зібрана. Закручений картер. Гайки, які маємо позакручувати, вже покрашені. Підсохли, ми їх підкрутимо. І завтра вже встановимо. Тому ось так. Потратили ми на це цілий день, тому що багато чого перекручували, неправильно закрутили. Але на кінець-то зробили свою роботу. Грязні і замучені, ми на кінець-то закінчили наш робочий день. На кінець-то ми склали одну нашу праву бортову, яку завтра
Причіпимо вже. А сьогодні, на сьогодні всім дякую, всім до побачення. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, запитуйте, що вас цікавить, що не так. Всім до зустрічі!